Для маленької рудої собачки Зари 2018 рік розпочався вдало. Вона знайшла господарів. Але перед цим цуценяті довелось пережити страшне. З трьох цуценят, які опинились на рельсах, вона єдина вижила. Але при цьому втратила дві лапки та ще добу пролежала без допомоги. Мені позвонили люди з одного підприємства, яке знаходиться у залізній дорозі, і спросили, як можна усипити собачку. Ну, естественно, спросила, что, почему. Оказалось, что там мама была, сучка привела щенков. И так как там железная дорога недалеко, они любили бегать по ней. Цуценя вирішили рятувати. Кошти на лікування вдалося зібрати через соціальні мережі. Багатьох людей не лишила байдужими історія Зари. Кожен крок одужання викладали в інтернет. Пожалій друга, Семен. Семен чекає, поки друг поїсть. Клініки зоопрофі, де Зару врятували, її тимчасово до себе забрали небайдужі люди, де цуценя з усіх сил демонструвало своє бажання жити і навіть навчилось пересуватись без двох кінцівок. Дуже добре, дуже різва. Поначалу, звісно, вона така неуверена немножко була, зараз вона вже окрепла, бігає. Она очень активная, очень она любит играть. Игрушка ей, конечно, не нужна. Любимая игрушка – это рукава моей кофты, мои пальцы. У Юлії сльози на очах. Вона прощається з Зарою, з якою провела місяць, і відправляє до нового господаря, який чекає на неї в Австрії. Його допомогла знайти команда зоозахисників з Києва. В Фейсбуці я виставила об'явлення, іменно допомогти пристроїти Зарочку за границю, так як у нас, ну, в принципі, це нереальні речі, щоб хтось взяв таку колечку і ухажував. І от, слава Богу, наша Зарочка їде вже до своїм новим хазяєвам. Я сподіваюся, в щасливу, хорошу сім'ю. Жалко розставатися? Очень жалко. Очень жалко. Я к ней привыкла. Скучать буду очень. А на цих кадрах Зара вже у новому домі. Її знімає господар-австрієць, якого не залишила байдужим історія скаліченого цуценя. Відомими є слова, що порятунок однієї собаки не змінить світ. Проте світ безперечно зміниться для цієї собаки. Так і сталося із маленькою рудою Зарою.